молодіжна публікова. Це щось якась країна в країні. Є якась церква, а в ній ще якась є країна. Є церква. У вас всіх є сім'ї, да? У кого є брати і сестри? У всіх, да? Ну, у кого? У всіх є, напевно, чи брат, чи сестра. Як нема брата, сестри, то є тато-мама. Ну, ви знаєте, що таке сім'я? Відносини в сім'ї. Тобто, ми любимо один одного, правда? Ну, іноді ми не миримося зі своїми братами і сестрами, бо вони щось не так роблять, а ми завжди так. Правда? Ну, ми ж завжди правильно поступаємо. Але суть в чому? Я хотів вам сказати, що таке церква. Чому ми приходимо в церкву? Дехто каже, я приходжу, щоб зустрітися зі своїми друзями. А в школі що ти робиш? Тож зустрітися з друзями. Церква – це те місце, якщо ви розумієте, якщо ви маєте гріхи, то, може, немає гріхів? Ви всі святі, да? А чого не світитесь? Я серйозно, так? Ви всі маєте гріхи? Знаєте, що ви грішні? Ну, чесно, ми ж зібрались тут, щоб чесно говорити. Всі. Як тоді зробити, щоб ми не отримали по одному місцю за ті гріхи? Ну тут не по одному місцю, а по всьому життю. А Бог каже, що є той момент, коли приходять люди в Його церкву, і Ісус Христос та смерть Його на Голгофі на хресті. Як ти віриш в Бога, щиро віриш, то Бог каже, я прощаю тобі гріхи і знімаю покарання. Кого останнім часом тато, мама карали за щось? Ну, в школі, вчителі. І от уявіть, той момент, коли вас карали, вже зараз повинні. В цей момент хтось приходить і каже, все, давайте його не будемо карати, замість нього мене покарають. Ви щасливі втікаєте, а когось замість вас карають. Оце те, що зробив Ісус Христос. І Він каже, що коли ви сходитесь разом сюди, це те місце, де Бог дає вам силу жити, я не кажу безгрішно, але це щось інше, яке з часом змінює вас як особистість. Я думаю, кожен із вас має якийсь план на своє життя, на майбутнє. Скільки вам років? Кому 10, 20, 15, 17, немає значення. Кожен із нас мріє про щось майбутнє. Виконується цей план? Ні. Я вам скажу, це залежить від вас і від Бога. Від ваших відносин з Богом. Або ж тоді все піде таке, як кажуть, помріє на цьому все. Або ж воно потихеньку почне виконуватись. А Бог каже, я люблю своїх дітей. А ми діти Його творіння. Але далі, якщо дитина не шанує батька і маму свою, а він наш і батько, і мама. Знаєте, є така штука спадщина, наслідство. Коли помирають батьки, вони там пишуть щось дітям своїм. Але якщо діти оболтуси, то бувають такі моменти, знаєте, що вони пишуть не на дітей, а взагалі на якихось там чужих людей свою спадщину. Тобто це цікавий момент. А Бог каже, якраз від цього залежить твоє майбутнє, твоя спадщина і твоїх відносин зі мною. От чому ми збираємось тут. І сьогодні я знаю, що це особлива зустріч. Чому саме ви сьогодні є тут? Я не знаю, бо це Бог знає. Що Бог зробить в вашому житті надзвичайного? Буде щось. Бо ми зібралися сьогодні помолитись. За майбутнє. Бог змінює зараз церкву, зараз по всьому світі. Йдуть якісь серйозні зміни. І Бог змінює всі церкви. От я б хотів, щоб ви були вірні Богу. Вірні Богу. Як ви розумієте, про що я кажу? Не можна бути, сказати, що я вірний, правильний, 100% часу цілий день. Це мені тоді треба бути якимось роботом, ні вліво, ні вправо. Я буду спотикатись, буду щось не то робити, але Бог каже, я бачу намір твоїх думок.
Ти хочеш правильно бути чоловіком, жінкою, дівчиною? Правильно. Бо каже, я це буду з тебе робити. Отож, я хотів тільки помолитися. Щоб далі ви, будуть сьогодні і Катя, і Брославі, будете ви спілкуватися, славити Бога. Але головне, сьогодні якась точка початку. Розумієте, завжди, як ми починаємо шлях, на поїзді їздили, да? То поїзд завжди називається якось Львів-Київ, чи Львів-то-то. Нема такого, що поїзд в Київ, а звідки? А так, поїхали. Звідки? Да, я не знаю. Да, десь там по дорозі приплентався, за підніжку вчепився і волочився. От ми сьогодні маємо точку відправну. Ми сьогодні помолимось і будемо рухатись. Це прекрасно, це супер. Господь каже, любіть один одного, поважайте. Від цього буде залежати відносини з вами, один з одним. Якщо хтось каже, я самий розумний, я самий то, я то, значить це вже руйнування відносин. Тому що інші для мене хтось такий. Ніхто. Я розумний. Але Бог каже, що тих людей гордих, перші стануть останніми. Перші стануть останніми. Тому якщо ви хочете бути першими, бути останніми. Ні, не треба останніми бути. Треба стати? Ні, Ісус сказав, я прийшов не для того, щоб мені служили, а щоб вам служили. І хто хоче бути першим, будь іншому як служитель, як помічник, як друг. Друг ніколи тобі не скаже, що ти лопух, а я начальник. Але я твій друг, і ти мій друг. Це не друг. Це не друг. Правда? Друг – це ми рівні. Да, у нас чогось одного більше, другого менше є. А він, Катя, прийшла. Я б хотів помолитися вас. Давайте разом станемо перед Господом. Що таке молитва? А молитва – це звернення до Бога. Сьогодні брат Славик казав, що молитви людей, вони як той фіміам. Фіміам – це колись був такий звичай, спалювали гарні. От може були в православних або в католицьких храмах, там заходиш, пахне… Да. Чим то, як його? Ароматичні свічки. Ладаном. Ладаном. Ладаном пахне. От. І от Бог каже, оце як цілопалення, наче воно таке гарне. Ваші молитви – отака приємність для мене. Якщо ви молитесь, Бог каже, крім того, ваші молитви складаються в золоті чаші перед моїм лицем. Тобто ми це не просто пустоту до стелі говоримо. Бог каже, ці молитви десь фіксуються. Вони складаються перед лицем Божим. Він їх бачить, він їх чує і буде відповідь. Якщо ми щиро молимось, а не просто, бо так треба помолитись, і ритуальний чин треба зробити. Давайте зараз помолимось. Перше, щоб Бог почав процес створення оцього молодіжного служіння. Ви різного віку, але я знаю, ви молоді вже. Початок молодіжного служіння. Як? А хай це буде воля Його. Амінь? Багатьох немає серед нас зараз, вони потім будуть. Ми будемо молитися за них також. Давайте помолимось. Батько Небесний. В ім'я Твого Сина Ісуса Христа я молюсь, Боже, за підлітків, за молодь, за тих, хто є зараз тут. Господи, Духом Святим торкнись. Торкнись Духом Святим кожного серця, кожної душі, розуму. І прийде хай Твій мир, який вище всього в світі, вище нашого розуміння. Може, в нас немає миру на серці? Дух Святий, щоб прийшов Твій мир.